Готовність критого ринку до відкриття перевірив сьогодні радник міського голови Запоріжжя Валерій Еделєв. За його словами, відновлять роботу лише ті ринки, які дотримуватимуться протиепідемічних вимог. Відповідну постанову Кабінет міністрів України ухвалив 29 квітня. Нині у Запоріжжі відповідають вимогам два ринки, зазначив Валерій Еделєв. На сьогоднішній день два основних ринки міста, вони в повному обсязі відповідають тим вимогам, які висуває головний санітарний лікар. І це підтвердив керівник Держспродспоживслужби міста. Решта ринків, котрі на сьогоднішній день здійснюють перевірку, я маю на увазі лише комунальні ринки, вони не у повному обсязі відповідають. І по мірі їх готовності будуть відкриватись. За цим стежить безпосередньо директор комунального ринку, і повністю відповідальність лежить на ньому. На директорі комунального підприємства «Запоріжжяринок». Що стосується приватних ринків, котрих у місті Запоріжжя достатньо багато, всі вони можуть працювати за умови дотримання у повному обсязі тих норм і вимог, які сьогодні санітарний лікар у своїй постанові сказав. Повна відповідальність лежить на дирекції та власниках цих ринків. Серед основних вимог до адміністрації ринків, що працюватимуть, контроль за кількістю відвідувачів. Тобто ми повинні контролювати вхід і вихід. Тобто ми маємо контролювати вхід та вихід людей, відвідувачів, щоб вони не перевищували санітарні норми. Ми повинні стежити за дотриманням соціальної дистанції, щоб вони не скупчувалися в одному місці. Третє, ми маємо забезпечити наявність санітарних засобів захисту для людей, які торгують. Це захисні маски, засоби індивідуального захисту, хімія, яка знезаражує руки. Під час перевірки Валерій Еделєв звертав увагу на наявність засобів індивідуального захисту та розмежувальних позначок для дотримання покупцями дистанції. Тобто всі продавці будуть забезпечені засобами індивідуального захисту, щоб виключити можливість зараження при контакті. Яким чином ви регулюватимете підхід людей? Той, хто підходитиме до торгового підприємця, будуть підходити не ближче 1,5 метра. Як здійснюватиметься цей контроль? Будуть наклеєні розпізнавальні лінії. Це я і хотів відзначити, що поки лінії я не бачу. Щоб сьогодні, до кінця дня, вони були зроблені. Наклейте чи намалюйте ці лінії, щоб було видно хоча б 1,5 метра відстань. Без захисних екранів жоден підприємець не буде допущений до роботи, повідомив директор критого ринку Олександр Змієвський. Кожні 3 години проводитиметься планове прибирання. Всі дверні ручки, проходи будуть оброблятися спеціальною хімією. Після завершення роботи ринку буде планове прибирання всієї території дезінфікуючими засобами. Також у кожного підприємця буде присутній антисептичний обробляючий руки рук. При вході люди також будуть обробляти руки. Ми будемо дивитись по відвідуваності. І з розрахунку нашої площі ми пропускатимемо десь 30-50 осіб. Знову ж таки, вийшли люди, ми запускаємо наступних людей. Пропускаємо після замірів температури. Загалом, за словами Валерія Еделєва, у місті Запоріжжя 8 комунальних ринків. Контроль за дотриманням вимог карантинного режиму та постанови Кабміну здійснюватиме Держпродспоживслужба. Анастасія Шевченко, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.